Вітаю глядачів мого каналу. З вами Олег Яворович. Ми знову з вами знаходимося в моїй майстерні і далі продовжуємо готуватися до зимової риболовлі. Сьогодні я вам покажу, як ви можете зробити своїми руками саму просту мармишку. Щоб зробити таку мармишку, не потрібно мати величезний досвід та не потрібно, щоб на столі були супер інструменти та супер матеріали. Якщо ви потрапили в перший раз на канал Олега Яворович, не забудьте підписатися, нажати на дзвіночок, написати гарний коментар та поставити палець догори. І, до речі, поділіться цим відео, вам не важко, Яворовичу приємно. Потрібно взяти шматок дроту приблизно в діаметрі 1 мм і бажано, щоб він був мідний, для того, щоб він гарно паявся. За допомогою ножа я зняв ізоляцію з цього дроту. Тепер ваша задача, а також моя задача, підібрати розмір гачка, який ви будете використовувати для своєї мармишки. Цей раз я знову ж таки вибрав 10-й розмір гачка із моделі гачків S57, тобто з довгим цевьом. Тіло мармишки мені доведеться паяти за допомогою олова або припою, і сьогодні я вибрав замість паяльної кислоти флюс. Наносимо флюс за допомогою шпателя на цевьо гачка і розпочинаємо його залуджувати. Цевьо гачка потрібно добре прогріти та нанести невеликий слой припою або олова. Тепер прийшов час, друзі, зробити тіло нашої мармишки. Потрібно взяти пласкогубці або інший інструмент, зажати проволоку до самого гачка, міцно тримаючи, і повільно накручуємо проволоку навколо цев'я гачка. Знову візьмемо флюс, нанесемо на тіло нашої мармишки, і тепер за допомогою паяльника нам варто напаяти ту частину припою або олова, якою ви хочете збільшити вагу вашої мармишки. Тобто у вас є можливість зробити занадто легеньку мармишку, якщо ви ловите на мілких водоймах, або збільшити тіло вашої мармишки до того розміру, який вам буде зручно використовувати на глибоких водоймах. Тепер можна взяти надфіль, наждачний папір або за допомогою бормашини і зняти зайві частини припою або олова і придати ту форму мармишки, яка вам до вподоби. Наразі я зробив цікаву форму своєї мармишки у вигляді лялечки. Моя водойма дуже добре реагує на форму такої мармишки. Переходимо до творчої роботи. Знову ж беремо лак в білому кольорі. Він у нас буде використовуватися як основний ґрунт для нашої мармишки. І після нанесення ґрунту, звичайно, потрібно дати декілька хвилин, щоб лак повністю висох. Основним кольором моєї мармишки я знову ж таки вибрав червоний кольор. Це той кольор, який дуже добре дратує хижака в товщі води під кригою. Наносимо тонкий слой лаку і знову ж даємо декілька хвилин для того, щоб лак повністю висох. Продовжимо творчу роботу, візьмемо бісер різного кольору. Звичайно, ви можете вибрати той кольор бісера, який буде дуже чудово працювати на ваших водоймах, і одягнемо декілька маленьких зернинок на наш гачок. Після того, як ми одягнемо наш бісер на гачок, потрібно зафіксувати бісер. І зафіксувати його можна за допомогою силіконової кишечки. Шматок кишки одягаємо на кінчик нашого гачка. Ну що ж, друзі, чергову ювелірну роботу ми з вами закінчили. Чому я наразі називаю таку роботу ювелірною? Тому що тут занадто все маленьке. Інколи мені незручно, доводиться одягати окуляри для того, щоб роздивитися вже цей розмір гачка чи там деякі інші речі. Робота була занадто цікавою. Я завжди говорю, що така робота – це творча робота. І дуже класно, коли таку роботу ви будете робити разом із своїми дітками, внуками. Будете їм передавати свій досвід. І ви ж знаєте, що головна мета мого каналу – це передати досвід молодому поколінню. Ну що ж, друзі, якщо моє відео було вам цікаво, поставте палець догори, підписуйтесь на канал Олега Яворович.
попереду буде багато чого цікавого про риболовлю і не лише. Залиште свій цікавий коментар та поставте палець догори. До речі, друзі, вам не важко поділитися цим відео, для Яворовича приємно. Бувайте здорові, до нових зустрічей!